Це одна з трьох бригад вантажників «Зеленбуду», які працюють на збиранні опалого листя. Микола Сороковий, 14 років, працює на підприємстві. Він говорить, що після того, як двірники зібрали листя докупи, їх обов'язок навантажити його на причеп. За день вони вантажать 2-3 причепи. Грузим це листя постійно, звісно. Якщо він ще не зложений, ще саме свіже награблено. А якщо воно вже трамбоване, то вже і вилами не можна, коротше, його. Це важка робота. Я ж кажу, 21 століття, це взагалі саме, можна було б якісь пилососи, щоб були. Щоб під'їхав до цієї кучі раз-два, загрузився, да і все. Та і зарплата теж така. Молодь не хоче робити. За таку зарплату вони не хочуть робити. Через 2-3 роки з опалого листя утворюється якісний компост, говорить інженерка підприємства Галина Жук. За її словами, підприємство збирає та переробляє на компост від 30 до 50 тонн листя. Виїжджає десь кожного дня 3 одиниці техніки. От ми, наші навантажувачі, грузять це листя, і ми його після цього завозимо на нашу територію. Ось тут ми його складуємо. Якщо посушлива осінь, то ми його зволожуємо для кращого гниття. Десь 2-3 роки проходить часу, і ми отримуємо дуже родючий, пухкий ґрунт, який ми використовуємо в подальшому для приготування земляних сумішей. Земляні суміші ми використовуємо для вирощування як розсади квітів, так і деревно-чагарникових культур. Це дуже вигідно для підприємства, тому що ми отримуємо прекрасний родючий ґрунт. Компост – це замінник мінеральних добрив на органічній основі, розповідає інженерка Галина Жук. Ось ми бачимо вже нашу землю, яка через 3 роки, пройшло 3 роки, ось вона вже перегнила. Це листя, яке ми бачили, утворився ось такий рихлий, родючий, от пухкий ґрунт. Ось ми його і пересіваємо і додаємо до ґрунтосуміші. Це еколог Володимир Дубовий. Він розповів про переваги та недоліки у збиранні опалого листя. Саме під листям зберігається волога. Є середовище для розвитку мікроорганізмів. А згрибання листя в парках, як зараз ви робите, це шкодить надзвичайно самій природі. Не випадково зараз посушливе літо в цьому році, багато дерев засихали. Чому? Тому що вологи то не було і захисту теж ніякого не було. Тобто листя забрали, начебто ми робимо красиво, але для рослини ми це робимо дуже небажано. Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.